носом жару, ото так. Сидим, поки на посту сидим, так ото наблюдаємо. Смінились, як віддихаємо, де-то стараємося в тіньочку, звісно, ну, у нас тут тінька як би не дуже. Так ото надіваємо панамочку або бандаму, ну і сидим, наблюдаємо, що діватися нікуди, треба все-таки бити на чеку. Іде у нас коліматорний прицел. Раніше якби була механіка, по механіці цілились. Зараз коліматорний прицел. Включається, тут красна точечка. Красна точечка. Наводиш в лоба противнику і все. Уже, ну, якби время менше займає для більш точної стрільби. Якщо його пристріляти нормально, то, ну, у мене, наскільки я знаю, пристріляний нормально, то б'є точно. Якби ми їх не встановили тут, були б вони в Харкові, були б у Дніпропетровську, як там були плани у того Захарченка. Вони ж хотіли Дніпропетровську, я сам з Дніпропетровська, то я не хочу. У мене вдома жінка, мала дитина, я не хочу, щоб вони переживали те, що, ну, переживали тут люди.